І наостанок дуже чутлива інформація, але приємна. Аеророзвідники 68-ї окремої єгерської бригади врятували пораненого побратима. Виявили його за допомогою дрона. Підійти фізично до нього не було як, бо це було надто близько до противника. Тож оператори БПЛА доставили до бійця гарячий чай і записку, де було написано «Друже, пий і повзи за дроном». Попри біль, він так і зробив. Коли відстань від ворога була не критична, інші хлопці допомогли йому евакуюватися.